Ну, у мене дуже рідко сундуки бувають. Ні, допомагають, але дуже рідко. Дякую, дякую за трояну. Thank you за роуз. Боже, скільки підписок. Hello, hello. I'm from Ukraine, I speak Ukraine and English so-so, I'm sorry. Ну так, ну типу, якщо хтось просто листає, типу, стріми, щоб зробити монетки, ну це якось людина залишається. Якщо ні, то до побачення, так би мовити. Ну, поки що немає такої можливості щось нормальне зняти. Я жду, коли буде якийсь тренд, щоб по темі. Thank you, zero, thank you. Ну, блін, на кожен комплімент я не буду встигати казати thank you. Я знімала на Ліль Чіпсіка, але я удалила. Я удалила цей відосик. Боже, дякую, що ділитесь із трансляцією. Лайки, трансляція — це дійсно те, що продвигає. Але дуже багато іноземців. How are you? Oh, I'm fine, thank you guys. And you? Дякую. Дякую за подарунки. Hello, hello. Боже, 20 тисяч лайків. Я в шоці. Я просто хочу якісний якийсь контент знімати. А зараз я навіть не знаю, що можна таке зняти, щоб, типу, не крінж був. Ну, слухайте, я не можу так людей просто оцінювати, тому що це не гарно. Я можу також, ну, типа, я проти такого, не треба так писати. Всі ми люди і... Привіт, помахай ручкою. Ні, можливо, це так і є, але... Ви що? Ой, та мені тут... Всі хтось стільки багато виписують, що просто тут в чаті. Мені тут разів, вже за всі стріми, разів 100 пропонували заміж. Ну ви прикиньте. I'm fine, thank you. Ну, типу, якщо дарують – добренько. Якщо не дарують – теж добренько. Типу, я нікого не змушую там ні дарувати, ні кидати кудись там гроші на карту, як інші. Типу, нагло просто просять подарунки. Я, типа, по добрій волі. Хочете, кидаєте, хочете, ні. Ну. Так приємно, але. Я з Києва і з Полтавської області. Наша. Ну там, може, якась дівчинка була дуже гарна, тому ви її кидали. Героям слава. No. О, респект просто. Просто респект Антона. Притулі, ЗСУ, інші волонтери. Тут я просто... Молодці. Ну, я допомагаю, у мене подруга з Лубен, і вона допомагає там пожилим людям, там малообезпеченим сім'ям, тому що із-за війни взагалі там дуже тяжко жити в селах людям,
то я їй допомагаю, вона волонтерить. Там можна і грошима допомагати, можна одягом. Ну, все, що маєш, можна допомагати. Привіт. Hello. Ні, ну слухайте, якщо у вас багато грошей, то питань нема. Я скажу, в тіктоці дуже багато клянч, як на мене. Ну, тому що там вони пишуть свій номер карти і типу завдання. Типу за 200 гривень там розіб'ю собі яйця в голову, чи ще щось, чи з'їм сире яйця за 500 гривень. Ну це просто. Наші люди так себе принижують. Ну, I'm doing flowers and rose. Коротше, і квіти, і троянди — це ж одне і те ж. Коротше, не хочу я розмовляти англійською. Ну, я саму суть кажу. Ну, молодець, що я можу сказати. Ну, я думаю, всі допомагають. Я, коротше, навчилася вводити у ці подарунки, то я 10% я відправляю на ЗСУ. Тому що, ну, я не знаю, їх небагато, типу. Я на сайті їх на інших ефірах, але мені прям не задалю, чому мені там. Це просто чисто як хобі стрімити. Ну, це принизливо і тупо, я серйозно вам кажу. Ну, я ж кажу, не нам судити цих людей. Так, окей. Thank you, guys, thank you. Ну, я ж кажу, типу, кожен допомагає тим, чим може. І скільки може. Very beautiful, thank you, guys, дякую. Ні. 8:30. Блін, а звідки ви берете, типу, час? І то така пара, вибіркова дисципліна. Я, до речі, заходжу на вибіркову дисципліну, і у нас просто чувак, уже скільки ми навчаємось? 3 тижні? Це 4-й тиждень? Ні, 3 тижні навчаємось, і він досі, типу, він такий, ой, я зайнятий, ой, давайте, типу, наступного тижня. І, коротше, вже 3 тижні у нас немає цієї пари, на жаль. А у нас це предмет — психологія успіху. Знаєте, дуже такий цінний предмет. Дякую.